Слава Україні, друзі! Слава Україні! Доброго ранку всім, добрий день! Вчора дуже пройшов потужний, цікавий день. Вчора була зустріч в Тернополі. В Тернополі з побратимами зустрічали всі Івана Бубенчика. Слава Богу, людей було немало. Люди були дуже такі активні. Це дійсно Тернопіль, файне місто, це дійсно така гаряча кров людей, що всі прямо ж бажають щось сказати, все так такі. Але всі ми люди, всі ми розуміємо, що є конструктив, важливо для нас одна людина, яку ми обираємо, важливо для нас командири, важливо для нас військо, важливо для нас конгрес. Саме головне. Багато людей дуже хотіло поспілкуватися, позадавати питання і ще щось. Але хочу нагадати всім, коли проходить зустріч, саму зустріч сплановується саме для дії, определеної дії. Той дії, яка дуже-дуже є загрозою для цих олігархату, для всього. Є загрози. Це прийняття рішення. Це прийняття рішення. Ці кнопкодави, яким платять кнопки давить туди-сюди, вони бояться цього. Бо за це платяться гроші в Верховній Раді, за це все. А коли приймається рішення, рішення прийнято, це є ознака того, що сталася подія. Так само я хочу звернути вашу увагу і попросити наступні наради, коли її будуть проходити з прихильниками Івана Бубенчика. Саме головне, щоб було прийнято рішення. Слава Богу, в Тернополі було прийнято рішення. Це те саме, що було прийнято в Умані. В Умані люди зібралися, регіони на теренах першого легіону, другого центрального легіону. Коли вони зібралися, було прийнято рішення, що Конгрес має перебрати владу і повернути її українському суспільству, народові. Нема довіри до Верховної Ради, вона нам не потрібна, не вимагати, нічого не просити. Супер! Було прийнято рішення, яке йде на розгляд другого Конгресу. І в Тернополі було підтвердження голосуванням і фіксації, відеофіксації того, що було прийнято те ж саме рішення, підтвердження того, що Конгрес має перебрати владу на себе і віддати її українському суспільству так, як воно є в правовому полі, підпорядковуючи вже народу України, як єдиному джерелу і дійсно владі, по Конституції України. Плюс, і саме це важливе і несе загрозу для цього олігархату, це прийняте рішення по всій Україні, по всім регіонам, остаточно так. Це є фіксація того для мирового суспільства, світового суспільства, взагалом для всіх юридичних галузів, ланок, те, що так, дійсно, народовладдя працює, механізм працює, і це є факт. Тому наступного разу в Дніпрі, коли буде проходити зустріч, я прошу всіх розуміти саме головне, для чого ми збираємося. Для того, щоб поспілкуватися, ми можемо і вийти під пам'ятники, і позадавати питання, є на все час. Але дуже важливо, коли розуміти, що є диверсійні такі, знаєте, собі моменти, які можуть бути, як я назвав цей там етер, дуже красномовними, вони можуть бути дуже-дуже такими, знаєте, затяжними чи ще що якось, але зовсім незрозумілі для людей. Це є перша ознака, коли ви не розумієте, це перша ознака того, що це є омана, муть, незрозумілість, взагалі непонятно, що це ми слухаємо, до чого це все. Це є не простота, це є вже якась глибинка, омана, яке затягує ваше мислення, просто в сон погружає, в гіпноз, це називається гіпноз, гіпнотизування. Тому, коли відтягують від саме таких рішень, це є для мене, як для розвідника, я вам просто поясню, зрозуміло. Це є інформаційна диверсія. Людина може казати, брати на себе увагу, вести там щось,
але не по суті, не зрозуміло. Создавати балаган, починати спорити з кимось. А чого ти так вважаєш? Забуваючи, якби, що він знаходиться на зібранні, і таким чином багато зібрань зривається. Це така технологія зриву зібрань, зриву прийнять рішень. І саме головне, дорогі мої українці, щоб ви розуміли, що прийняття рішення народу – це є саме важлива дія на сьогоднішній день. І прийняття рішення українського суспільства єдиногласно, і яке підпадає одному остаточному рішенню прийнятому, це є загроза для цих покидьків. Це Україна приймає рішення. Все. Верховна Рада, до побачення. Хто ви такі? Хто ви такі? Подивіться. Раз, вся Україна сказала, це вся Україна бачить і має повне право заявити, що в нас є влада, в нас є Конгрес, в нас є Українська народна армія, в нас є структури, які доєдналися до української. Все взагалом правове поле на нашому боці. До побачення. Людей цих негайно можна заарештувати, взяти під контроль і вперед і з піснею. І що я хочу сказати саме вам про таку, знаєте, собі красномовність. Я так дійсно думав, так навіть в Писанні, в Святому Письмі Бог посилав, йому казали, люди кажуть, да куди ж ти мене посилаєш, я навіть казати не можу, що ідіот якийсь, ну, розмовляти не вмію. А він каже, та підеш і скажеш те, що треба сказати, поняв? Тобто от такі були благословіння. І такі були собі якби послання, вроді якби Бог, да, мог би дати і мову, і красну річ, і все, а так він якось посилає. А саме для того, щоб його розуміли всі. Саме для того, щоб Бог, да, він створив людину, він звертається до неї доступно, ясно і зрозуміло. Для кожного. Там я не кажу про тролів, які там можуть там беси, ну їх раніше називали, сьогодні їх називають тролі, які знущаються з істини, з правди, намагаються її обійти, обкрутити, там спецслужби, там ФСБ, там називаються СБУ, що вони СБУ, насправді це ФСБ, самі себе поносять для того, щоб знову ж таки зайняти позицію, щоб стати в тих самих службах. Розігрують таку лотерею перед народом. Ви бачите, скільки лотереї на сьогоднішній день в Україні? Нацлотереї, лотомаркет, це ще ж. Це свідчить про присутність такого духа собі в Україні, який грає, обігрує. Це політична така взагалі драконова тема. Я просто що хочу вам сказати. До тих, хто запитують з приводу Довбуша, а що Довбуш там, він же ж червня брат чи ще щось він. Він, це я його порадив, щоб ви розуміли. І це моя особисто також бажання. А бажання моє складається саме з бажання Івана Бубенчика. Іван Бубенчик – це людина, якої Довбуш допомог, составляв її охорону, коли на нього похищалися, коли чинили на нього там напад, коли його якби намагалися там, ну, покушалися на нього там вбити чи що. Ну, я був присутній, я бачив, що їздили машини, слідкували. І саме Довбуш допомагав Івану в той час. І саме Іван також порадив Довбуша на сьогоднішній день і бачив також його, як я повністю підтримую Івана, так як я бачу, що Іван, який знаходиться в такому становищі, як зараз, біля нього є група, яка йому допомагає і творить безпеку. І саме ця група, я вважаю, що має бути якби легіон возглавлять і бути біля Вані. Тому що, ну що, буде біля Вані хтось, який там десь далеко, там в горах, там, і ніяк йому не допоможе там. Тому це має бути біля нього люди, вони біля нього, він їх поважає, вони поважають його, і вони мають якісь між собою відносини і довіру. А це головне для того, щоб бути впевненим в тому, що тобі не загрожує якась загроза чи ще щось. І, як казав Рустам Ташбаєв,
У нас парамілітарна армія, яка дозволяє входити людям з Нацкорпуса, з правого сектора, з С-14, з там всіх партій, да, які там долучаються до нас. Я також підтримую, тому що ну, неможливо, розумієте, людей ну, не допускати до армії, до УНА і до складової частини ну, формування. Тому що ну, хто ж, всі ж то були десь, ну, хтось в партіях був, хтось ще щось, правильно? Тому, дивіться, ситуація така. Є, по-перше, Бог, є суд, є прокуратура, Боже, я вам хочу сказати. Треба бути з нею, по-перше, на зв'язку. Це інше, це нарисується тут. Люди, знаєте, хтось любить гроші, хтось любить славу, хтось на завданні, робить операцію, там, вважає, що саме умні, що можна всіх обвести там вокруг пальця, бути самими хитрими. Але є ще той, хто дибає так зверху і натякає, що він є, якщо не розуміє, ну це вже справа якби того, хто цього не розуміє. Це проблема, велика проблема не бачити Бога на землі і жити. Не любити правду, обходити її заради там грошей чи якоїсь слави чи ще щось. Це їхня проблема цих таких собі псевдовіруючих, псевдопатріотів, псевдополітиків, псевдоправдивих людей. Знаєте, як сказано, якщо слуги самого дьявола в обліки ангела свята можуть з'являтися, то що тут проблема, що ли? Тому ми все це знаємо, все розуміємо. У нас є свої завдання, як кажу, РПС, це переводиться рай після смерті, це дасть Бог майбутнє, якщо Бог благословить Україну, розвідка України, яка буде доповідати народові про все, що має, і народ буде бачити, і саме буде народ казати, оце наша розвідка. І не обов'язково знати, а як нацбезпека, і народ має запевнювати, що це саме нацбезпека, ці складові ми довіряємо, вони мають бути, тому що отак як Івана, біля нього Довбуш, який прикриває його, який робить там допомогу йому, якось безпеку создає, так само і український народ має казати, де його буде розвідка, де його буде безпека, нацбезпека і тому подобне. Треба мати довіру. Тому кожен має довіру до своїх друзів, кожен має своїх друзів. Тому ще я хочу звернути увагу, що красномовність, вона була присутня і в чекістській крові, в таких собі, в дітях червоної чуми, драконові. Вони там, товариші, сьогодні, тра-ля-ля-ля-ля, тук-тук, там такі речі, що люди там аж піднімалися, але це все було драконове, таке собі драконова якби петля для людей. Політики всі дуже красномовні, я вам хочу сказати, але насправді їми рушить лише жадоба до грошей, вони залежні, це хворі люди, вони бачать, як от наркоман бачить наркотик, він починає йти, закидувати, мама, почекай, там все. Іде, батя, всі, брат, всі, почекайте, я зараз прийду, йшов кудись взагалі. Потім повертається через сутки десь щось, не трубку не брав, чи ще щось там десь, потерявся. І це є залежність. Так само і люди, які можуть з тобою спілкуватися, общатися, є такі ознаки, які прості до народу, що можна зрозуміти, що це в чому справа. Він там пропадає, все, я пропав, зараз почекай, там десь хоп-хоп. Потім там повертається, там улибається. Є залежність до грошей, є залежність від якихось обіцянок, якихось домовленості, є такі залежності. І це треба також розуміти. Але є таке святе велике правило. Не відклоняйтеся від простоти Христа, Христової. Що це значить? Чим ти проще, чим доступніше, тим ти зрозуміліше для людей. І як би ти це не вимовляв, красиво, некрасиво, погано чи непогано, головне, ти даєш розуміння і суть, доносиш до відома іншої особи
свого побратима, сестри, мати чи батька. Тому дасть Бог вам всім розуміти механізм на сьогоднішній день Конгресу, його мінуси в майбутньому, які ми не маємо приймати і відсторонити від цього, і які не мають нас опускати руки, що ми вже не можемо, ну це все обман чи ще щось, і його плюси, на які ми маємо ставити першу чергу ставку, на ці плюси. Саме в першу чергу ми маємо робити те, що плюсує Конгрес. А це є правда, саме головне. Це є та простота, від якої, якщо ми відійдемо, ми всі рушимо знов-таки до проєктів, до в лапи спецслужб, червоної чуми попадемо. І далі нас будуть казати, збирайте собі на збиркніжку. Все життя, ми потім вам там під кінець життя розкажемо, вообще, де ваші гроші. Тому для того, щоб всю життя не бути дурним, не бути обманутим, ставимо, по-перше, на правду. Правда – це дуже важливо. Це дуже-дуже важливо. Сама правда, сама бачення, прозорість і довіра. А на сьогоднішній день, я хочу сказати, по калаврату нашого такого з вами перебування на землі, є час зневіри один до одного. Зневіри. Брат брату не вірить, мать сину не вірить. Є такі собі зневіра. І саме в цей час ми дуже важливо маємо розуміти це, що довіра, вона базується на якихось основаннях, розумієте? На якомусь баченні. І коли там ти довіряєш людині, ну, спілкуєшся з нею, все чітко, і вона доступна для тебе без вірусу, без якихось довгих загрузок, без якихось, знаєте, таких ошибок, помилок, ти розумієш, і кожен день розумів, це є дуже важливо, це є сприйнято для тебе, і ти, ну, маєш якусь безпеку. А коли ти перестаєш розуміти людей десь, не можеш зрозуміти їхню тему, до чого це все йде, це є якась безглуздість. Я на сьогоднішній день читаю Юлію Тимошенко, хоча раніше я колись вважав, думав, може вона там баба така класна, щось зробить. І там друзі то також дивилися. А зараз я дивлюсь ці плакатики регіоналівські, почерк на цих плакатах. І я впевнений, що це вже далеко не вона вирішує, як писати, щоб відрізнятися від опозиції і цих. Це є регіоналівська, де дійсно це є Медведчук, це є Кремль, за цим стає реальна Москва. І це, на превеликий жаль, я сьогодні бачу по всіх цих бігбордах і тому подібне. Ну так само і Порошенко, який тільки чекає, якщо щось почнеться, впасти в ці об'яття і там знов таки спомнити там 2004 рік, там Майдан, там все, що ми разом, Медведчук, іди сюди, до нас, там всі пообніматися там разом. І насправді це є дуже-дуже велика омана, ліміт якої вичерпано на Україні, і українці все це розуміють. Але це є мінус, і мінус він намагається нам опустити руки, вдіти ярмо на шию і казати: «Працюй далі, дядя. І йди працюй на поле». А саме те, що я ще раз до цього казав, і хто слухав, про плюси, на які ми маємо ставити ставку, а це є Конгрес, це є єдиний кандидат від українського народу, від суспільства, обраний серед 12 символічної такої цифри. І це є Українська народна армія, яка є, базує на сьогоднішній день, якби силові структури втілює в життя, збирає хлопців всіх, і офіцерів, і всіх органів, і запрошує до своїх лав. Я прошу всіх командирів, по-перше, розуміти нашу мету зібрання, для чого проходять наради з прихильниками Івана Бубенчика, єдиного кандидата, саме для того, щоб визначитися по рішенню остаточному на Конгресі. І коли
ми визначимося по цьому рішенню, якого вже два рішення прийнято по двох легіонах, то це буде повне уповноваження УНА, як Української Народної Армії, від українського народу, який не бездійний народ, який відповідальний, який приймає рішення, збирається вирішувати долю своєї України. Той, хто бачив механізм рятування України в обличчі Конгресу єдиного кандидата і Української Народної Армії, саме цей механізм на сьогоднішній день є ніяким чином не порівняний з олігархатом. Це є пряма альтернатива, протиположення взагалі. І альтернатива сьогодні для українського народу – це є великий плюс, на який ми маємо ставити ставку. І я бажаю, щоб було як набагато більше людей, досвідчених людей і правих людей серцем на зустрічі з Іваном Бубенчиком в Дніпрі, яке ми будемо підготовлювати. Допомагайте, будь ласка, Миколі Запивалову, хлопцям всім, конгресменам, для того, щоб провести цю зустріч як можна скоріше. Важливо, тому що так тим чином вирішується доля. Долучайтесь саме тим часом до лав УНА, ставайте в підпорядкування сотні. Ми рушимо і ми наближаємося до перемоги. Слава Україні, друзі!